Всім привіт! Ви на каналі Женський будинок Доярочки. Зараз я буду варити сир м'який, бринзу. Заквашувати я буду ферментом порошкообразним майто. Він продається в таких маленьких пачечках. Ця пачечка розчитана на 100 літрів молока. У мене 10 літрів молока, які я підогріла до температури 38 градусів. Я беру на кончике ножа фермент, стаканчик висипаю, ще чуть-чуть більше, бо остається на ножик у мене щось. І цей фермент треба розбавити кипяченою водою. Води я налью десь мілілітрів 50. Да, алло. Вам молочка? Да, зараз, да, можно. Есть молоко. 30. Хорошо, ага. Зараз я винесу. По молочку, сосед. Зараз я секунду винесу молоко йому. Фермент я розтворила вже в воді. І зараз я наливаю його в молоко. І хорошо зверху вниз я перемішаю, щоб фермент повністю розійшовся по молоку. В цю бринзу я буду додавати сушені томати хлоп'ями. Це томати, які я покупала спеціально на сайті для сироділів. Їх я додаю як в бринзу, так і в сир качотта. Дуже вкусно виходить, і сир виходить дуже красивий. Добавила я фермент, і тепер молоко буде стояти у мене минут 45-50. Но треба буде дивитися. Все буде залежати від кислотності вашого молока. У мене молоко, яке стояло сутки в холодильнику. Значить, у ньому вже присутствує кислотність. В парному молокі кислотності взагалі немає. І також згусток буде образовуватися в зависимости від температури окружаючої среди. Зараз у нас жара за 30. Ну, я думаю, де-то мій згусток образується минут за 40. Потім я його буду різати і формувати сирне зерно. Сьогодні я також віяла молоко. Навіяла 20 літрів молока. Віяне молоко у мене стоїть на скисанні. Уже прикисло. Часа через 2 буду робити творог. І робила я сливки. У мене на завтра заказ на обезжирений творог і на сливки. Поки йде скисання мого зустка, мого молока на бринзу, я б хотіла 5 минут уділити коментарям під моїм відео. Було знято відео, в якому показувалося, як я торгую творогом на ринку, як я його фасувала. Ну там минута була всього лиш. Коментарі, звісно, гадосні понаписували. Писали мені, що я займаюся совдеповськими методами торговлі, що так ніхто вже не торгує, на деякі-то формочки, сир там. Зараз я вам хочу сказати, я показую свою продукцію, як я це роблю, як я її продаю, на якому ринку. В нашому місті домашній творог, молоко, сметану, слів. Людина приходить і дивиться, аби було вкусне, чисте, свіже. Понимаєте? А не в тому, в чому воно пофасоване. Людина, яка живе на 2000 гривень в місяць, їй все одно в чому я буду продавати. А покупати за свої деньги формочки, собі робити убиток. Тим більше, у нас дуже мізерна ціна на творог. Я її озвучувала. У нас творог стоїть 25 гривень полкіло обезжиреного і 30 гривень жирний творог. Якщо у вас творог стоїть дороже, ви можете собі дозволити покупати формочки для фасовки творога. Пожалуйста, покупайте.
Но за свій счет покупати тару я не собираюсь. У мене для цього є одноразові пакети, які в стоїмость творога не входять. Люди, в яких є деньги, на ринку творог домашній у нас не покупають. Вони покупають це в магазині, в супермаркетах, в красивих упаковках. А ми торгуємо для людей малоімущих, пенсіонерів, многодітних людей з дітками. І платить вони не будуть мені за формочки. І я їх покупати за свої деньги не буду. Я надеюсь, я ответила на ваш вопрос насчет совдеповских методов торговли. У нас даже в магазинах торгуют творогом рассыпным. Вы хотите сказать, что магазины тоже торгуют совдеповскими методами? Может, у вас як-то по-другому? Это же хорошо. А я подстраиваюсь под свой рынок. Если бы я торговала на рынке одна с молочников, я бы, естественно, и цену подняла на молочные продукты, и задумывалась бы, наверное, и про фасовку. Заказувала б собі всякі емблемки, логотипи, як мені це всі предлагають. Но у нас мізерна ціна на молочну продукцію. Я її вже неоднократно озвучувала. Молоко у нас літр 12 гривень, 15 гривень літра. Якщо у вас дороже, ви дуже повинні радуватися цьому. І творог у нас дуже дешево стоїть. Сметана у нас стоїть пол-літра 35 гривень. И тоже покупать и тару, и на сметану, и на сливки за свои деньги я не собираюсь. Да, я знаю, і є спеціальні контейнери пластикові, в які це все фасується. Но у нас заведено продавати сливки і сметану в пол-літрових баночках. Ми або беремо, ну в основному люди приходять зі своїми баночками. Так що так от. Якщо у вас по-другому, ви повинні радуватися цьому, понимаете? А я стою не одна на ринку. Я ще раз повторяю, не одна. Можете зняти відео своє і показати, як ви це все робите. Мені предлагали, щоб я творог фасувала в формочки для сира. Інтересно, а як його можна зафасувати? Натоптати, набити рукою. Далі що? І буде збитий творог. Тільки цей творог я не зможу продати на ринку в себе. В своєму городі. Я ще раз повторяю. В своєму городі. Я це не продам. Я його принесу назад домой. У нас люди, коли приходять, покупають творог, вони беруть цей пакетик і ще й дивляться, отак от трусять його. Сухий він, не сухий. Тече з нього сироватка, не тече. А чого він такий у вас не розсипчатий? У нас привикли покупати таке, якими продуктами от я торгую. Я подстраююсь под своих покупателей, под свой город, под свой рынок. Молоко уже скисло. Я зараз буду проверять сгусток свій. Ножом делаю надрез. Він должен бути острим. Должна выделяться сироватка. Сироватка выделяется светло-зеленого цвета. Сейчас я буду сгусток нарезать на квадратики где-то сантиметров по 2. Режем вдоль и сюда по 2 сантиметра. Все це робиться швидко. І тепер нам треба в поперек отако розрізати. Раніше я розрізала ножом. Зараз я зробила із шампура собі різалку. І тепер цю різалку заводю її в каструлю і розрізаю пласти. І зараз я буду тепер вимішувати. Вимішуватиму я десь минут 15-20, поки місь не образується хороше кольє. Не спіша сразу буду мішати. Де будуть великі кусочки попадатися, можна буде розрізати ножом їх.
Нам треба, щоб відділялася сироватка. Висушити зерно. Ну, ми його сильно висушувати не будемо. Це не тверді сири, не полутверді. Бринза – це м'який сир. Так що довго мішати ми не будемо. Я кажу, минут 15. Сирне зерно я вже вимісила. Дала відстоятися 5 минут. Воно осіло на дно. Сироватка підійшла вверх. Зараз я цю сироватку зілью трошечки. І буду вибирати. Так буде проще вибирати сирне зерно. Ця сироватка може йти як на корм для животних. Так можете з неї пекти хліб, або там пірожки. Іде у випічку. В неї менше кислотності, ніж той сироватки, яка виходить від творога. Її можна дуже хорошо давати теляткам маленьким, коли ви будете приучати їх до сироватки. Тому що тут маленька кислотність. Тепер я буду сирне зерно ложити в спеціальні формочки. Потрошечку я налажуватиму і насипатиму сушені томати. Це томати спеціально для приготовлення сирів. Скільки їх насипати, це на вкус. Можна трошечки більше, можна трошечки менше. Я їх нічого не мила, не пропарювала. Вони вже повністю готові до употреблення в пищі. Вони герметично були запечатані. І так слоями. Слой сирного зерна, слой томатів. Я наложила формочку, трошечки притрамбувала його. І тепер вона буде бринза стікати. Стікатиме вона під своїм весом. Полчаса формочки. Потім я буду переворачувати. У мене там ще одна залишилася. І ще вийде ще одна маленька формочка. Отака бринза в мене вийшла з 10 літрів молока. Ця бринза лежала в холодильнику 2 суток, вилежувалася. Солила я її сухим посолом. На це кількість бринзи я взяла 100 грам солі. І просто цією солью я обмазала бринзу. Можете посолити бринзу і в соленій воді. На літр води 200 грам солі. І замачуєте бринзу. Робите все на свій вкус. Любите солянішу бринзу, положите більше солі. Любите несоляну, положіть трошечки менше.